У нас на даний період стаціонарно працюють дві свердловини і забезпечуються дві окремих дільниці міста водою. Це вода в самих хатах. Технічної води підприємство немає. Свердловини, які є на підприємстві, є питні. Ми теж не боялися, як у нас каби літали. Да. Продовжували прибирати? Ми прибирали, щоб хто під бордюри, хто ховався під здання, да. Потім вискакували, бігли до своїх, тому що у нас дим, а в нас там все, склад розбитий, все горить, нас крики, всі тушать, і ми тут біжимо, бо треба своїх спасати. А як, да. Так, що ми, ні, і ми нікуди не їдемо. Поки у нас є тут праця, ми будемо працювати. Ну, як бачите, косимо, убираємо. Ну, таке. Наводимо порядок в місті Оріхові. От дивиться по обстоятельствам. Як починається обстріл, значить ми бросаємо роботу всю. Щоденна робота виглядає так, що я приходжу, і в мене тут черга, хтось заболів, там в когось вірусне, комусь треба аналіз на сахар. Люди ж залишаються, і переважно це ж інваліди, і лежачі, і ну, інсулінозалежні, старички, ну всі такі категорії, ну, без лікаря ніяк.